Подожди, по моей зарейстрировано. За що? За процедури нема такої? Нема, бюлетенями, я сам бачу. Ну, десь не знаю, чи... Я не розумію, куди спішили, але, в принципі, зробили величезно. На Ютубі буде. Я програму майже виконав. Ще трохи. Де ви гарних таких супутників собі зустріли по дорозі? Це моє сімейство, це всі мої діти. Моя дружина Ольга, мій син Остап, мій син Олексій найменший, моя дочка Олеся. Це мої товариші Назар і Олег. Я учень другого класу. Що тут відбувається? Приїхав підтримати Євромайдан. Підтримуємо Майдан. Ви вперше тут? Ні, не вперше, але в такому настрої вперше. Мусимо перемогти. Зате і підтримуємо, зате і приїжджають і люди, і далі їдуть, і не зупиняються, бо віримо в перемогу.